Довга спекотна дорога виснажує мене. Похмурі п'ятиповерхівки без попереджень з'являються з незвідки. Покинуті серед неосяжних просторів, під гарячим сонцем і безперервними вітрами. Їх самотні запилені вікна дивляться, немов зяючі бійниці, що звикли лише до рідкісного дощу та невтомного вітру. Хочеться пити, вмитись та змити з себе відразу ловити та в'язкий запах покинутого, зруйнованого міста. Пам'ятаю, в дитинстві мама часто брала роботу додому. І роздивляючись її скельця, що тільки я в них не знаходила. Красива абстракція. І якщо увімкнути фантазію, можна розгледіти різноманітних тварин. Птаха. Знайти хмару. Або побачити море. Але все це люди. І, на жаль, майже усі невліковно хворі. Ці скельця потрапляють до моєї мами в патанатомію. Сповнене життя місце зі своїми проблемами. Віра Іванна хоче нас бросити. Говорить, що ми мало грошей. Я в шоці. Я говорю, з 1 апреля взагалі, Віра Іванна думає, що хтось буде платити. А грошей не хватить, хай собі хоч платить. І нам не треба платити, ми вижили. Та загадка. Ми думаємо, що це все-таки зв'язано з... паразитарний. Да, это точно паразитарно. Стороннім. Паша, это паразитарно, это паразити. Ну що воно? І щоб якось розрядити серйозність маміної справи, тато підсміювався над нею. Мовляв, довідку вона може виписати лише одну і на все життя. Ти скажи, що папа подарив сьогодні тобі? Это день шахтера, Оля. Это был день шахтера. Мы пошли. У нас была выставка цветов. И там они по дешевке продавали цветы. Розы там продавали. Ну, Аленечка, слушаю тебя, моя дорогая девочка. А, бабушка, привет, как твои дела? Ну, Олечка, как тебе сказать? Ничего. Как бы постреливают по Донецку, ну, а так ничего. Я застеклила окна, Оля. Но я тебе скажу, у меня все окна были разбиты. Все. А так, Аленчик, ничего.